14 травня в музеї Пирогово відбулося свято «Україна – незламна родина до Дня матері та Дня сім'ї». Захід організовано Національним музеєм народної архітектури та побуту України, Міжнародним жіночим рухом за сімейні цінності, за сприяння Комітету Верховної Ради України з питань молоді і спорту, Київського відділення Олімпійського комітету України. На гостей очікували різноманітні майстер-класи на співочому полі «Подарунок до Дня мами і тата». Також можна було залишити побажання від своєї сім'ї для українських захисників на українських прапорах, які будуть передані у військові частини. А також присутні прослухали казку «Просто неба» від проєкту «Казоніка.UA», який розпочався у перші дні війни у бомбосховищах Києва, щоб допомогти сім'ям із дітками пережити тривоги. На всіх гостей чекав сюрприз – старці українського челенджу «Стань сильніше» з олімпійською родиною України, і було започатковано всеукраїнський флешмоб. Спробуємо долучитися до всеукраїнського флешмобу, спортивного флешмобу разом з нашою олімпійською родиною України. Ми завжди маємо мрію потрапити туди, де живуть щасливі люди без горя і біди. Та зараз розуміємо, ми живемо в країні мрій. Привіт, ми з України. А також концертна програма, виступи дітей, колективів «Вікторина. Українська родина». Спеціальний гість концерту – народний артист України Олег Марцинківський. Зустрічай, моє море, радісні гори, я прилечу зустрічай.